13 учасників слухають теоретичну частину тренінгу. Кадровий військовий 37-ї окремої бригади морської піхоти Ярослав розповідає про основні типи дозволених для цивільних карабінів та рушниць. Основна задача – підвищити знання людей про зброю, тому що по статистиці цивільні бояться зброї. Наша задача – зняти всякі забобони, розказати, як людям законно отримати зброю і, саме головне, навчити безпечному поводженню зі зброєю. На столах рушниця різних калібрів та країн виготовлення карабіни. Спочатку інструктор розповідає про запобіжник. Вказівний палець, перпендикулярний до спускового гачка та про інші ази безпечного поводження зі зброєю. На прикладі автомата Калашникова починають перевіряти, чи немає набою в патроннику. Від'єднують та приєднують магазин. Працюють із запобіжником. І вперед. Чудово. Знімаємо запобігач. Так, цією рукою. Угу. Тягнемо до самого кінця, пружина дуже важка і дивимося, що патронів немає. Все, зброя безпечна. Учасниця тренінгу Ганна Чмельова говорить, що зброя потрібна, але не визначилась, яка саме. Для кожного під час війни українця це вкрай важлива така навичка, тому що боронити свою рідну землю, свій Миколаїв, без цих навичок неможливо. Ну і така впевненість в собі, що ти можеш захистити себе, своїх рідних. Ну і взагалі треба. Я думаю, що це маємо переймати досвід інших країн. Це Ізраїль і інші, тому що в нас поряд такий ворог. Це Росія з маленької літери. Учасникам розповідають про різницю між гладким стволом та нарізним, про типи калібрів, основні відмінності між натівськими зразками зброї та пострадянськими. Зброя, на якій займається група, охолощена, тобто не стріляє. Триває тренінг 4 години. Участь можуть взяти всі охочі. Анонсують захід у соцмережах за 5 днів до проведення. Люди були готові, бо ми живемо в Україні з війною. У нас війна. Періодичність наших тренінгів – це раз на тиждень, це мінімум. По вихідним це робимо, тому що в будні дні люди працюють і не мають змоги до нас прийти. По завершенню учасники знатимуть алгоритм отримання дозволу та придбання дозволеної цивільним зброї, говорить Ярослав. Представники Центру готовності цивільних від фонду Сергія Притули також організовують тренінги змінної безпеки, психологічної підтримки, протистояння ворожій і ПСО, до медичної допомоги, зі зборів дронів. Вхід на заходи у форматі Free Donation. Це вільний донат, тобто в нас немає обов'язково, це вільний донат, який йде на розвиток та й на допомогу нашим військовим. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.